до Дня захисників і захисниць України. Благодійний марафон «Територія героїв». Організатори – Армія ФМ. Ми тут – Територія А. Доброго дня! Мене звати Богдан Кірєєв, я співак, волонтер і вчитель музики. Сьогодні хочу привітати наших захисниць і захисників з їхнім професійним святом. Хочу подякувати вам за вашу мужність і за те, що ми сьогодні є. А також дякую Всеукраїнському благодійному марафону «Територія героїв» за запрошення. Ми збираємо кошти на квадрокоптер для наших захисників. Тож, будь ласка, долучайтеся до нас і давайте наближати перемогу разом. Територія героїв.